Паркан лікарні номер 11, що на Слободці, продовжують загороджувати мафами. Цікавий стратегічний хід. Так і не видно, що він потребує ремонту і, можливо, навіть якийсь прибуток є. Та й за вдячністю лікарям ближче бігати. В одеському гіпермаркеті «Метро» можна купити абсолютно все, навіть повітря. Воно складає рівно половину ваги подарункового набору цукерок. Правда, ця частина сюрпризу точно залишиться непоміченою. Одеситів можна зустріти повсюду. Один із нас подорожує по всьому світу, і на цей раз він покатався на собачій упряжці. Одеситам не рекомендує, адже у заторах лаятись будуть не тільки водії. Одеські маршрутки можуть вразити будь-кого, причому в кожної свій шарм. Десь стеля на скотчі тримається, а десь замість вікна – ДСП. Тепер зрозуміло, чому хочуть підвищити ціну на проїзд. Просто не вистачає на будівельні матеріали. Подобається комунальникам ремонтувати вулицю канатну. Тільки завершили і одразу ж повернулись. Знову перегородили проїзд. Як то кажуть, серцю не накажеш. А ось ремонт якісно робити вже пора починати.